Попри карантин, буковинців не звільняють від сплати за комунальні послуги. Єдине, закликають робити це з дому. До прикладу, заплатити за воду люди можуть через банківські додатки на телефоні або ж у електронному кабінеті на сайті Чернівціводоканалу. Так само можна і передати показники лічильника. На стаціонарні телефони є у нас 4 телефони, на мобільні телефони, які можна відправити смс, вайбер. Через особистий кабінет на сайті водоканалу, електронну адресу абонентного відділу, надавати показники контролеру. Багато мешканців є особисті телефони наших контролерів. Розрахуватися за електроенергію та блакитне паливо також можна онлайн у особистому кабінеті. Зареєструватися людям допомагають консультанти. Необхідно зателефонувати до контакт-центру. Це є номери 93-19-04 і 067-444-8104. Іначе оператори поставлять вам кілька уточнюючих запитань і зареєструють вам особистий кабінет. Ви зможете користуватися ним, не виходячи з дому, тобто здійснювати всі оплати. Такий спосіб вже уподобали понад 70 тисяч буковинців. До слова, такі онлайн-послуги діють давно, а під час карантину вони стали ще більш актуальними. Ми бачимо, що велика кількість людей зараз активно почала скачувати наші додатки на мобільні телефони і користуватися особистим кабінетом і вайбером. Тим часом пенсіонерам, які звикли платити за комуналку у банках чи на пошті, радять утримуватися від таких візитів і також сплачувати онлайн. У цьому можуть допомогти родичі. Якщо похилого віку люди, то необхідно, щоб їм допомагали їхні діти чи родичі, як це зробити. Тобто багато людей зараз платять онлайн, дистанційно. Штрафувати людей, які не змогли вчасно розрахуватися за електроенергію, газ та воду, до кінця карантину не будуть. Якщо виникне заборгованість по сплаті житлово-комунальних послуг, ніяка пеня штрафних санкцій не будуть нараховані. Це перше. Друге, не буде припинена жодна послуга і житлово-комунальна послуга. Однак фахівці скаржаться, відсутність пені деякі буковинці сприйняли як можливість взагалі не платити за комірне, а це може призвести до проблем у роботі постачальників. Є ризик того, що наше підприємство може стати в таку стадію, як переддефолтна, коли на рахунках не достатньо коштів для закупівлі електроенергії, та дефолтна, що може мати наслідком те, що всі споживачі Чернівецької області будуть отримувати електроенергію від постачальника останньої надії за відповідно фіксованим тарифом, який значно вищий, ніж зараз ринкові ціни. До слова, після карантину буковинцям все одно доведеться заплатити за усі послуги. Тому експерти радять не чекати закінчення надзвичайної ситуації в країні, адже до того часу може назбиратися кругленька сума боргу. Якщо ви не розрахуєтесь, то постачальники матимуть повне право після карантину відключати людям газ, воду та світло. Мар'яна Буднарюк, Чернівецький промінь.